Подивитись за віліком. 5 хвилин. Ліс. Звичайно. Я ж тут працюю. Кул. Хай. Вітаю. Хочу подивитись, що тут у вас. А ви в нас вперше? Просто у мене таке відчуття, ніби ми десь бачились. I don't understand. Я просто хочу скинути пару кіло. Точно пару? Пару, тройку. Ну, ходімо. Це наш тренер Петро. Він найкращий. А ця дівчинка з кулькою – це Алла, його творіння. Раз, два, три. А джаз. Раз, два, три. Присесть. Раз, два, три. А джаз. Раз, два, три. Присесть. Раз, два, три. Алло. Алло. Що ви сьогодні їли на сніданок? Стакан води з лимоном, каву і яйця. Ну, ви ж знаєте, як я люблю яйця. Качаємо прес, ребята. Раз, два, три. Аджат. На сніданок важливо вживати складні вуглеводи, а ви обираєте простий шлях. Алло, будеш їсти вуглеводи? Не чую, будеш їсти вуглеводи? Буду. Водичка, можна? Звичайно. До речі, вода у нас тут для всіх безкоштовна.
Це що, хрест? А ти що, дура? Сорян. Так може допомогти? Це мій пілон. І нести його мені.